Зараз 13 година і ми знаходимося на пляжі Циганка. За моєю спиною тернополяни вже відкрили купальний сезон. Лариса Гоменюк прийшла на пляж з подругою. Поганий пляж. Нема сходів. Навіть в Турції на море беруть, так ставлять таку для старших людей сходинка така з штучною травичкою покривають. І такі виходять такі прекрасні сходи. Людина йде собі безпечно. То страшне дно, тут окрема тема. Воно різне. Бо там є ями такі глибоченькі, бо тут вже ключі. І провалюєшся в яму і лишаєш там ньоштик свій. Василь Михайлюк розповів, що цьогоріч на пляжі він вперше сюди прийшов з двома синами. Ну тут відкритий, так, для дітей зроблено гарно, фонтани, пострижена травичка. Я її читав в інтернеті, що це один в Тернопільській області, що так все підготовлено, що можна купатися. На пляжі від сьогодні працюють два рятувальники. Старший матрос-рятувальник Віталій Новіцький розповів, що його робочий день з 11 до 21 години. У вихідні дні працює з 9 до 21 години. Це є спеціальне, я говорю, для того, говорю, щоб вміти триматися на воді, якщо людина не вміє плавати. Спасательні жилет, це ми надаємо, це тим, які на катамаранах катаються, більш переважно, а хто же є в дійсності, які тонуть, хто не можуть вибратися, то ми ж даємо ці круги, надаємо для того, щоб спасти людину. Хороший рятувальник – це коли немає випадків на пляжі, ніхто не топився. Пляж «Циганка» до купального сезону готовий, каже заступник директора комунального підприємства об'єднання парки культури та відпочинку міста Тернополя Тарас Дячун. Очищено дно, встановлено буйки. Також в кінці травня був проведений аналіз води. Ну, на той момент вода відповідала вимогам. Ось, тобто рекомендовано, дозволено купатися. Ну, окрім того, ми проводимо підготовчі роботи, тобто покосили пляж, забезпечимо роботу санвузлів. Ось, ну і звичайно, там щоденне прибирання. На період карантину на пляжі діятимуть обмеження. Не рекомендовано відвідувати особам з групи ризику, тобто людям старших 60 років та з хронічними захворюваннями. Ось, ну, відвідування пляжу з дотриманням правил особистої гігієни та дотриманням соціального дистанціювання, ну, тобто 2 метри, тобто компанія від компанії умовно відпочиває. Ну, і, зокрема, працівники на пляжі будуть в масках і будуть антисептики також в місцях, там, на касах, в туалетах і так далі. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.